На цих кадрах зафільмована сутичка між чоловіками у місцевому ресторані, що на площі Маяковського. Спочатку конфлікт вирішували кулаками, потім взялися за зброю. Під час сутички місцевий житель 1991 року народження помер від прямого потрапляння кулі в грудну клітину. Іншого поранили у живіт. За інформацією поліцейських, він дістав 7 кульових поранень і наразі перебуває у лікарні. Сейчас он находится в отделении интенсивной терапии общего профиля, или как называют, отделение реанимации. Ну, сейчас состояние его стабильное, он уже на спонтанном дыхании, сам дышит, сам обеспечивает гемодинамику, то есть жизненные функции восстановлены. Но состояние остается тяжелым. У ресторані персонал від коментарів відмовився. Извините, я не была вчера там. Администратор ушел. Ми коментарів ніяких не даємо. За попередніми даними правоохоронців, стріляли із травматичної зброї. Поліція вже встановила особу стрілка, його оголосили у розшук. Житими оперативно-розшуковими заходами встановлено особу зловмисника. Ми виявився місцевий мешканець 1995 року народження. Наразі встановлюється його місце знаходження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Нині поліція продовжує слідчі дії, також тривають експертизи та з'ясовуються всі обставини справи. Анастасія Федоренко, Артем Тімченко, телеканал Z.